Перед початком квесту вчителі розділяють завдання і йдуть на локації, за які відповідають. Учасники представляють свої команди, яких є три. Потім їм пояснюють правила. Виконавши завдання на кожній з локацій, команда отримує слова, з яких в кінці квесту має скласти фразу. Хто це зробить найшвидше – переможе. Квест організували представники Тернопільського центру фінансової грамотності і викладачі Тернопільського економічного університету. Завдання є різні, з різної сфери. Це і історичні якісь факти, це і народна мудрість, це сфера стосунків клієнта і банки, це є, власне, поняття особистих, управління особистих фінансів. На одну із локацій приходить команда «Бізнес-сила». Час пішов. Треба розрахувати, що? В кінцевому результаті має бути. 43. Ні, це 8. 43, далі. Нам потрібно було розрахувати кількість пташок, кожна пташка відповідала за певну цифру, і відповідно вони були різними, і нам потрібно було розрахувати їхню кількість в кінцевому результаті. Нам це вдалося, ми правильно розрахували і отримали 100 балів. Це команда Money Dust, у них завдання пов'язане із біткоін-гаманцем. Локація у мене – клієнт банку і електронний банкінг. Дуже уважно слухаємо завдання. Загрузіть біткоін-гаманець на мобільний телефон та активуйте його шляхом проходження верифікації. Вкажіть онлайн-адресу гаманця, опишіть послідовність дій та вкажіть, яку суму коштів можна отримати в гаманці після верифікації. Завдання не розв'язали, тому що вони не знайшли правильний біткоін-гаманець. Ще одна команда – володарі фінансів. З якою метою встановлюється прожитковий мінімум і в якому році він був вперше впроваджений в Україні? Правильна відповідь – прожитковий мінімум – це якась базова сума коштів, які необхідні для функціонування людей. І прожитковий мінімум був встановлений в Україні в 2000 році. Квест нам подобається, дуже весело. Після квесту куратори підбивають підсумки. Перемагає команда володарів фінансів. Її учасники найшвидше склали фразу. Ми склали таку цитату. Ніколи не потрапляйте в залежність від одного джерела доходу. Інвестуйте, щоб мати декілька джерел. Насправді нам цей квест, ця гра дуже сподобалася. Ми отримали велику кількість нової інформації. Наприклад, особисто для мене було новим те, як господарі у минулому мали вистрілити 12 горобців, щоб не оплачувати податок. Це цікаво. Тиждень фінансової грамотності в Тернополі триватиме до 17 травня. Під час нього відбудеться 12 заходів у 9 навчальних закладах міста, розповів ініціатор тижня фінансової грамотності Леонід Бицюра. Основи фінансової грамотності зараз необхідні як дітям, так і дорослим. Можливість і вміння планувати свій бюджет, вміння, скажімо, заощаджувати. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.